Я вважаю, що у нас дуже багато гострих проблем в країні на цей тиждень. Але головне і принципове для нас – витримати і протримати перемир'я, яке дозволяє не вбивати людей, не стріляти. І ми бачимо, наскільки сильно намагаються розхитати перемир'я партії війни, які не потрапили в парламент, які намагаються взяти реванш за рахунок використання війни. І це дуже небезпечна тенденція. От я був в Донецькій області, в Луганській області минулого тижня. Люди дійсно обурені тим, що партії війни намагаються знов почати війну. Дуже важливо, щоб парламент мав політичне обличчя, політичну волю, щоб йти шляхом миру. Ми все, я маю на увазі опозиційну платформу «За життя», все для цього зробимо. І дуже важливо, щоб парламентарі розуміли, що люди обрали їх для того, щоб вони припинили війну, а не розпалювали її. На Донбасі мені задавали дуже багато питань стосовно злочину, який стався, коли 500 тисяч громадян України позбавили права обирати місцеву владу. Причому ті люди, які рік тому обирали президента, в тому числі діючого президента, голосували за нього, обирали парламент, сьогодні рішенням ЦВК, рішенням, таким злочинним рішенням, вони позбавлені права голосувати за місцеву владу. Як у будь-якого злочину, є тут замовники, є виконавці. Але сьогодні виникає питання, а де взагалі гарант Конституції, де діючий президент, який повинен втрутити ситуацію, припинити цей безлад, цей злочин, навести лад і дати можливість людям голосувати. Ми його позиції не чуємо. І ми два тижні тому намагались достучатись до нього. Ми будемо продовжувати боротись за людей. Вибори там будуть, не сьогодні, так завтра. І всі винні в цьому злочині повинні бути покарані. Ми поставили питання, що бюджетний процес, який починається цього тижня, повинен врахувати помилки минулих років. Коли бюджет створювався для силовиків, збільшувалися виплати туди, коли людям не виплачували соціальні виплати, які повинні бути оплачені, коли чорнобильці, матері з дітьми, інваліди залишались без підтримки держави, а збільшилися адміністративні виплати, виплати прокурорам, суддям і таке інше. Я навіть армію не чіпаю. Збільшилися виплати силовикам, ми бачили 10-23 мільярдів кожен рік збільшення. І в той же час заморозка соціальних виплат. Це недопустимо. Ми вимагаємо, щоб бюджет повернувся обличчям до людей, щоб він слугував людям і був соціально орієнтований і орієнтований на підтримку вітчизняної економіки. Я також поставив питання про гуманітарну катастрофу, яка є в Донецькій області. Ми чули звернення всіх людей, які живуть в цьому регіоні, коли в городах, в містах Константинівка, Слов'янськ, Торецьк немає води. Води немає, тому що зруйнований водогін, тому що дуже багато переселенців переїхало туди, навантаження велике. І в порядку денному на вівторок є постанова по наданню дорученню Кабінету міністрів, щоб були виділені кошти і був відремонтований цей водогін. Я сподіваюся, що парламент діями підтримає людей. Це не слова, це не якась політична річ, це гуманітарна акція, і вони повинні її підтримати. Сподіваюся, що так буде. Крім того, ми вважаємо, що проводити будь-які соціологічні опитування в день голосування і за бюджетні кошти це абсолютно неприпустимо. Ці кошти, які планується направити слугами на, скажімо так, фінансування ЦВК, щоб вони проводили якісь опитування, повинні бути направлені лікарям, вчителям, всім тим, хто дійсно потребує сьогодні підтримки. Це наша позиція, ми не будемо голосувати за цей ганебний законопроект. Дякую.